Спонсор показу. Історія у пляшці. У ДТП на Тернопільщині загинув водій. Ще в одній аварії травмувались люди. Як з'ясували правоохоронці, жителі Чортківського району злетіли у кювет, катаючись після опівночі на мотоциклі марки «Ліфан». За кермом транспорту перебував 21-річний хлопець. Внаслідок аварії його та 15-річного пасажира госпіталізували. Автопригода зі смертельними наслідками трапилася о 23:20 при в'їзді у Бережани. За попередніми даними, водій автомобіля «Рено» не впорався з керуванням, різко виїхав на зустрічну смугу руху і врізався в металевий відбійник. Травми 32-річного чоловіка виявилися несумісними із життям. Шахрая, який упродовж одного дня ошукав двох пенсіонерок з Тернополя, оперативно розшукали та затримали співробітники поліції області. Зловмисник діяв за схемою «Ваш родич потрапив у ДТП». У неділю 25 червня до співробітників поліції надійшло два схожих повідомлення про шахрайство. Телефонують на стаціонарний телефон старшим людям. Одна бабуся 90 років, інша потерпіла 86 років. Пояснюють, що ваша дитина потрапила в біду, треба на лікування гроші, і приходить особа, забирає ці кошти. В одному випадку це 17 тисяч, в другому 40 тисяч. Те, що потрапили у шахрайську пастку, жінки зрозуміли вже після того, як зв'язалися з рідними. І з'ясувалося, що у ніяку аварію вони не потрапляли. У ході вжитих оперативно-розшукових заходів співробітники обласного управління карного розшуку спільно з оперативниками кримінальної поліції та підрозділу превенції Тернопільського районного управління поліції затримали зловмисника. Підозрюваний скоєння даного злочину, 50-річний мешканець Херсонщини, був затриманий в сусідній області працівниками поліції Тернопільщини. Під час поверхневого огляду поліцейські виявили та вилучили у зловмисника близько 30 тисяч гривень, золоті прикраси, мобільний телефон та банківські картки, які належать одній з потерпілих пенсіонерок. Фігуранта поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Поліцейські звертаються до краян. Якщо ви пізнали дану особу, або ж ви чи ваші рідні потерпіли від його шахрайських дій, повідомляйте за номером телефону 096 985 84 63, а також на лінію 102. Служба безпеки України ідентифікувала чергового бойовика, який воює на боці загарбників на Херсонщині. Слідчі Тернопільського управління СБУ встановили, що 24-річний житель тимчасово окупованого Донецька у квітні 22-го року добровільно перейшов на бік ворога та вступив до лав незаконного збройного воєнізованого формування 113-го стрілецького полку мобілізованого резерву ДНР. Зрадник обрав собі позивний «Фенікс» та приєднався до бойовиків, які у складі підрозділів російських окупаційних військ встановлювали і підтримували окупаційний режим на захоплених ворогом територіях Херсонщини. Він особисто погрожував місцевим жителям застосування вогнепальної зброї та вів бойові дії проти військовослужбовців Збройних сил України. Крім того, колаборант облаштовував бойові позиції та чергував на блокпостах ворога поблизу тимчасово окупованих сіл Херсонщини. Наразі бойовик переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній українській владі території. За процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури йому заочно повідомлено про підозру. Спонсор показу. Історія у пляшці.